Так, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні 26 серпня, у мене день народження. Сьогодні з'їздили ми, забрали нашого переселенця. І хочу вам показати, який подарунок теща подарувала зятю. Дивіться. Дивіться. Бачите? Не подарунок, а сказка. І різати шкода, і балака зі мною, бачите, і хвостом мені махає. Ходить мене, вітає. Оце вже третю годину. Я його посадив, чи її, чи його, мабуть, це вона. Посадив до курей. Не хоче, це вилізла разом з курями моїми. І ходить, оце мені розказує. Іди сюди. Іди сюди. І пішло. А ось, друзі, і за чим чи за ким ми сьогодні їздили. За нашим, як ви тоді всі відео дивилися, за нашим переселенцем. Все, Левушка. Вернувся він до нас в сім'ю, не буду я відкривати. Ви бачите, зробили дезінфекцію повністю після нашої тіни, що вона у нас здохла. Повністю обробив я. Все. Куди ти побігла? Іди сюди! Соня! Біля, де попало. І забрали на таку дитину. Бачите? Все. В общем, повернувся він до нас додому. Все. Знову буде жити з нами.